Вітання! Мене звати Ірина Басенко і це програма «Еколайф» на iWin.info. Партнер програми – торгова марка «Добродій». Запис здійснено на студії телеканалу «Вінниччина». Сьогодні спілкуємося з головним агрономом фермерського господарства «Велес Арс» села Куманівці Хмельницької територіальної громади. У нас у студії Сергій Лисий. Вітання! Доброго дня! На сьогодні вже оприлюднено певну статистику по урожайності по Вінницькій області. І як у вас в господарстві? Скажіть, чи чимось здивував вас цьогорічний урожай і цьогорічні жнива? Ну, цього року набагато краще урожай, ніж в тому році був. Так як цього року посуха була, цього року нас природа не обділила дощами. Пшениця то приємно порадувала урожайністю, дала набагато краще, ніж ті роки. Ну, давали і добрива, і давали під дню і мікродобрива, і жодного фунгіциду не давали ми хімічного. Ми давали на свою пшеницю, це був «Добродій комфорт», це мікродобрива з властивостями фунгіциду. Ось, приємно здивувало. Було десь 7,5 тонн з гектара, це на круг ми зібрали. Це дуже високі показники, тому що по області середній показник 5,56 тонн з гектара пшениці. Тому можна вас привітати, я думаю. Ми ставили таку вагому частку на мікродобрива компанії «Добродій», які спрацювали. І того року вони працювали так, навіть посушливі роки. Там є «Добродій Калій», який витягував врожаїв нам і того року. Бо була посуха, а цього року більше працювали ОМД «Добродій», так як я говорив, і «Добродій комфортом» працювали від грибкових, так як були дожді, і хвороби все одно стремилися проникнути в рослину. Але хвалити Бога, все вийшло так, як ми задумали, і урожай нас порадував. Що ви ще сієте, окрім пшениці, які культури у вас є? Ми сіємо і пшеницю, ріпак, сою, соняшник, кукурузу. І цього року гречку посіяли. А гречку збирають вже пізньої осені, так? Ну, був пізній посів. У нас було кусок невеликий, ми залишили експериментального ріпака, падалиці, і після нього посіяли ж гречку, зразу зібрали. Це було 14 липня. А в чому тут полягав експеримент, саме експериментальність цього поля? Ну, щоб пізній посів. Ріпаку ми залишили падалицю, як я говорив, і подивитися, як дасть падалиця і як дасть нормальний посів з хорошим посівним матеріалом. На падалиці я буду радити фермерам і агрономам, щоб не ставили велику цю якусь перспективу, щоб залишати, краще перегорати і нормально посіяти, і тоді буде результат. Тобто експеримент з ріпаком трошки. Але у вас є часто натхнення, я бачу, так проводити подібні експерименти на полях. З чим ще ви експериментуєте зазвичай? Які у вас, можливо, щось є те, що вас здивувало в цьому році, якісь відкриття зробили для себе? Ну, експерименти, якби ми ставили раніше, коли починали працювати з комфортом, наприклад, ставили собі на полях експерименти, які краще дози там працюють. Ну, багато чого ставимо, закладаємо досліди, винайшли собі свою структуру, яку потрібно вносити. Операційні схеми вже за роки набиті, по яким працюємо вже не один рік. Ну, а це все дійшли такими по 10 гектарів експерименти, ті. Що краще працює. А які у вас, як відбуваються розрахунки по внесенню добрива, до речі? Це якась є комп'ютерна програма, чи ви, залежно яка техніка вноситься добриву, чи вам допомагають, наприклад, постачальники? Ну, коли починав, допомагали, і постачальники допомагали, і там поради старших агрономів брались до уваги. А зараз розрахунки проводжу сам. Дивлюсь, яке поле, що мені потрібно. Наприклад, там є закислені ґрунти в мене. Я туди даю, наприклад, вапнякову селітру для того, щоб розкислити. Ну, все дивлюся по своїх показниках, як і що планую все сам. Тобто це виглядає так, ви йдете в поле з блокнотом, так, і там записуєте? Робимо ще
аналіз ґрунту. По аналізі ґрунту враховую, що потрібно. Сідаю вдома, аналізи ґрунту, там свої якісь показники, які я собі понависував, і все вдома просчитую, що мені потрібно на наступний рік. Там в кінці року роблю таку технічну карту і потім замовляємо там добрива і все остальне, мікродобрива. Як, до речі, ваші спостереження щодо якості ґрунту? В якому стані зараз ґрунти? Ті, зокрема, які от у вас на полях? І, можливо, ви пам'ятаєте, які вони були там на початку того, як ви починали їх обробляти? Ну, я вже тут 5 років. То не так, як колись там палили кукурудзяня. Це все випалювали мікрофлору ґрунту. І гумус не піднімався, і просто виснажували, не давали нічого. Ми сіємо сидирати, оставляємо всі поживні рештки, всі там і рештки після обмолотів, всі загорюються, природним путем перегнивають, так скажемо. І зробили аналіз ґрунту, гумус у нас в нормальному, тобто там 4,2 гумусу, це для стандарт. Робимо сіву зміни для того, щоб не виснажувати землю. Не сіємо там як є фермери, кукурудзу там 10 років на одному місці. Ми стараємося так все по очереді, щоб поміняти щось, щоб сіву зміна проходила. Ну, ось так якось. Ви говорили про те, що знищується мікрофлора ґрунту, що знищуються різні там корисні комашки. Якщо поливати землю агресивними фунгіцидами, там також, я так розумію, що несприятливе середовище утворюється. Ну, так, фунгіциди ми вже прекратили, це вже 5 років ми не застосовуємо. Хімічні фунгіциди, вони якби не лікують, вони просто спалюють те місце, де гриб, щоб він далі не розмножувався. А, наприклад, наш, яким ми користуємося, Добродій Комфорт, він лікує з середини, тобто він проникає в це і лікує з середини. У мене оприскувач не заходить без нього взагалі. Якщо я йду там підкормлювати Добродій Комфорт, профілактичній нормі, я себе застережую тим не для того, щоб вже лікувати рослину, а для того, щоб в неї була імунна система, для того, щоб вона не заболіла, чи там грип ніякий не зайшов. Це як щеплення у людей, так? Вакцинація рослин. Так. А є різниця, який препарат використовувати, скажімо, для кукурудзи, чи для сої, чи для гороху, чи це один Добродій Комфорт, ви його просто в різних пропорціях? Так, Добродій Комфорт універсальний, він так нам здувається, він підходить для всіх культур. Ви знайшли там формулу, вони йшли довго до там, цієї формули. Я вже забувся там назви тих хімічних речовин в хімічних фунгіцидах. Угу. Ну, діючих речовин в хімічних фунгіцидах. Угу. Навіть вже норми позабував, які там давати і що, як. Тому що тут все нам спрощеніше, так? Так, все один на всі. І бачу, ефект працює, мене все влаштовує. Урожайність навіть вища, ніж сусідів, з хімічними. Не припалюються так ні листки. Ну, це все воно. І плюс Добродій Комфорт дає, як і мікродобриво. Тобто ще підживлює. Стимулює і підживлює також, так? У нас зараз така осіння пора, збір урожаю кукурудзи. За даними статистики, знову ж таки, 15 тонн з гектара зараз збирають вінницькі фермери урожаю кукурудзи, і це вдвічі вище, ніж торічні показники, тобто загалом така успішна кампанія пройшла по кукурудзі. Якісь у вас свої, якісь є вже перші висновки по кукурудзі? Цього року в мене ж така сама, в середньому урожайність на круг дає, але хочу сказати, не вдвічі вище, ніж того року. Так, як того року, як казав, посушливі погодні умови. У мене також є ці препарати з компанії Добродій. Дали мені того року на круг по 10 тонн з гектара. Це при посушливих умовах? При посушливих умовах, так. Там я Добродій калієм його працював майже цілий рік, тому що дощів не було. А треба було якось витягувати кукурузу. А цього року 150, ще я не зібрав всю,
Там в мене ще стоїть з великою влагою, ну як великою, там 26-та, але я ще не поки стоїть. Качан дає надії, що навіть більше буде. Ви цю кукурудзу використовуєте для чого? Для муки, там робите борошно з неї, чи це кормова, вона йде на продаж? Вона йде на продаж. Зернами, так? Да. Угу. Ми привозимо на своє сушка, сушимо склад, тоді вже продається. До речі, щодо циклу виробництва, які у вас є можливості для обробки урожаю? Тобто, чи ви робите соняшнику олію, чи, можливо, борошно у вас виготовляється, чи там якісь інші? Ну, у нас в господарстві є свій невеликий млин. Виробляємо муку. Ну, в основному ми виробляємо муку на підприємстві в себе для своїх потреб. Печуть хліб нас на столові, яке ми годуємо потім всіх робітників. І ми не боїмось свої пшениці пекти. У вас є якесь тваринницьке господарство своє? Так, підсобне для також своїх нужд, для столової. Якісь є спостереження? От годуєте їх кукурудзою своєю, там, якимись своїми дерті? Є там свинки, які годуємо своєю пшеницею, ячменем, кукурудзою. Ну, сало в них таке, що не можна наїстися, як скажу. І давали пробувати, там всім дуже подобається взагалі. Тобто для бренду, як говорять в Вінниці, бренд – це сало, і вінницьке сало відоме на весь світ, то ви підтримуєте цей бренд. І якщо ваше сало десь презентувати на всесвітніх виставках, то, напевно, всі будуть говорити, що вінницьке найкраще. Я думаю, правда? Що так і буде. Ще така в нас є тема, як зернобобові культури, і в нас доволі популярні вони на Вінниччині. Також цього року їх вже, за даними статистики, є 3 мільйони тонн урожайності по Вінницькій області. Що з зернобобових ви посіяли цього року? У мене посіяно соя. Угу. Ну і все, більш нічого я такого не сіяв. Що я сказав? Урожайність така, як десь в середньому, як всіх. Угу. 4 тонни з гектара. А соя, чому саме соя? Якісь на її корисні властивості? Що з неї можна виготовити з харчових продуктів? У нас харчова соя, протеїн. Після, так само, як я говорив, ми даємо добродій молібден. Протеїн набагато вищий, ніж без внесення препаратів добродії. Ви робите якийсь аналіз, так, зерно? Ну, ми зразу тоді ж робили експеримент раніше, а зараз вже ми просто по набиті операційній схемі працюємо, нас це влаштовує. А озимину сіяти? Озимину посіяли, ну, цього року ми посіяли після соняшника, і знову осінь дуже послушлива, і всіх дуже погано сходить озимина. Ну, будемо бачити, що надалі. Там передають якісь дощики, дай Бог, щоб були дощі, щоб на рік було з чого зробити нам хліба. Тобто, поки всі радіють, що тепла осінь, і що дуже гарно і красива погода, то в аграрії починаються вже нерви трошки, так, за збитки. Радіють, може, там в містах, що не треба вдівати плащі, а ми виїхали на поле і нема. Ну, є сходи, але не такі, як би хотілося. Ну, але ваша секретна зброя, препарати ваші можуть якось допомогти, от, щоб це потрібно, щоб підживити. Рослина вже зійшла, щоб було вносити на листову масу препарати. Як вона ще в землі, то ми їй допомогли. Ми її обробили. Перед посівною обробкою, так? Перед посівною. Також ми не використовували фунгіцидів, також обробляємо комфортом. ОМД добродій обробляємо для того, щоб піддати росту, але ми це робимо. Рослинка, навіть якщо є чуть-чуть влаги, вона стрімкіше йде вгору. І після того, як обробляємо, і корінь краще. Але якщо є зараз така посушлива осінь і нема вологи, то вона не може з чого взяти. Угу, зрозуміло. А передпосівна обробка – це зерно, як воно вимочується чи там оприскується? Є протруювач. Ми мішаємо там, наприклад, суміш на 10 тонн, і через протруювач йде насіння в беги, і тоді зразу ж сіємо. Угу. Воно вже оброблене якби для захисту і для поживності більшої. Так? От, і для цього також є препарати добродій спеціальні. Так. Ну, вони не спеціальні, вони
ті, що ми і робимо на полях, тільки там є свої норми на протруювання. А, тобто універсальний препарат, який і можна так, і перед посівним, так. І по листю потім так, вже, так? Так, так. Ага. І, ну, і ціна, ну, не примхлива так до долара, як, наприклад, ось має вже всі ці представники ЗЗРів, де продають, вже всі, ну, говорять, що ціна збільшиться на всі пестициди цього року. Ви спілкуєтеся з фермерами з інших регіонів України? От, ну, скажімо, навіть південні регіони, наші там Запорізька, Херсонська області цього року навесні вони страждали від паводків, від великих злив, природних катаклізмів. Чи в них, може ви знаєте, як вони справилися з урожаєм, які там, яка там ситуація? Спілкувався на півдні. Теж врожайність була не дуже хороша цього року, так як влаги було і повимивало, і навіть там тримають нас в регіоні, ну, фермери, які ще тримають там землі, то були такі, що, каже, сьогодні стояв соняшник, там ще тиждень до збирання, пройшов дощ з градом, і 100 гектарів соняшник. Ну, різне буває, але ну, цього року, ну, були врожаї навіть і на півдні, такі, що там комбайни застрягали, ну, які мали там тут молотити, там говорили, застрягали там, тому що не могли, дожді не давали, по-перше, і врожайність велика. Але того року не було взагалі там врожайності на півдні. Ну, ми, у нас тут поки помірно, все хорошо. А як взагалі ситуація з органічним землеробством? Чи ви спілкуєтеся по Україні, також є прихильники цієї думки, що потрібно переводити на органіку, і чи хоча б на помірне споживання хімічних препаратів? Яка тенденція зараз, може, відстежується? Ну, вже трішки відстежується тенденція, що і потрібно переходити, так як це і наше здоров'я, і здоров'я майбутніх дітей. По чуть-чуть поки втілюємо це в життя, так як це не справа не одного дня, і це треба і закупити техніку відповідно для обробки ґрунту, якби без пестицидів. Ну, потрошки переходимо. Чи є якісь приклади закордонного досвіду, на які ви орієнтуєтеся під час того, як складаєте от план собі по землеробству? Ну, поки я приклади з Європи там частково не брав, я брав показники там старших колег і свої вже показники, а ще поки так. Там точне землеробство, наприклад, буду в себе вводити вже потихеньку, будемо спочатку там спутника, ну, поля будемо вже продивлятися. Що це за технологія така? Там будуть показувати ріст рослин, тобто достиглість, стан ґрунту, вологість, ну, таке, щоб це можна було з комп'ютера подивитися, десь якусь проблемну ділянку, і можна виїхати, якби, все ти не людським оком не глянеш, так. Тобто це програма, яка збирає показники погодні умови, так, показники ну, погодні вологості? Погодні умови, ні, воно збирає вологість ґрунту, там вегетаційні, коли рослина починає вегетувати, там зійшла, там якийсь стан, там кращий, там гірший, щось, ну, отакі. Таке мультимедійне поле, це будуть да. Датчики розставлятися, так, на ділянку? Ні, це спутника буде пробиватися спектрально і вже тоді подаватися якийсь штучний інтелект, там буде показувати, що, де, які ділянки. Ось таке. У вас буде, напевно, найсучасніше угіддя на Вінниччині з таким підходом? Не знаю, може десь є таке ж саме, але поки по окружності не чув вже все. Тільки розпочинаємо цим займатися. То ви вже на весну плануєте, так? Точне землеробство? Так. Так. Ми вже з осені ось допочали, ну трішки почали, так як ще жнива, то те, оранки. Поки ще треба дійти до цього. Думаю, зимою вже займемося. Подивимося, як воно там працює, все, щоб знати. Це не одного дня, якби за один день не навчився. Що б ви порадили для початку, якщо люди захочуть перейти на органіку чи там на піворганіку, на якісь екологічні можливості?
можуть спробувати так, як я. З малих початків навіть перейти з хімічного фунгіциду на от, добродій комфорт і просто зробити дослід небагато і побачити ефект, як поприскав і рослина на очах, ну, день-два зелена стала і хвороба уходить. Цього року так само на тих соняшниках були дожді, ну, прискали, звісно, не раз, не два, а три, чотири рази заходили, тому що, ну, якби дожді і гриб фомоз розвивався дуже активно через влагу. Ну, попробувати можна з таких. Хто боїться, ще переходить, багато таких, що не вірять. Наприклад, в мене вже регіональні представники з ЗР, як заїжджають, вони знають, що фунгіциди мені вже пропонувати не потрібно. Все, вони знають, у вас комфорт, все. Угу. Вас ви все одно не будете брати. Тобто експериментувати, не боятися пробувати. Да. А де можна знайти на Вінниччині цей добродій комфорт, ну, та всі препарати? На Вінниччині це є в Поділлі Агрозахист. Фірма знаходиться на Хмельницькому шосе біля обласної лікарні дитячої. Це вони є, в них це ексклюзив, який вони тільки продають. Угу. Тобто, і вони можуть проконсультувати, якби так, по внесенню? Так, там є агрономи, які консультують все, розкажуть, як норми внесення, там є мікроелементи, все. Ну, там все розкажуть. Насправді тішить те, що є у нас аграрії, які хочуть удосконалювати технології, нові використовувати підходи, і в той же час дбають про довкілля і про екологічність, про органічну складову землеробства. От, тому я сподіваюся, що ваш приклад стане і прикладом для всіх інших аграріїв і Вінниччини, і України. У нас у студії був головний агроном фермерського господарства «Велес Ар» села Куманівці Сергій Лисий. Це була програма «Еколайф», партнер програми «Торгова марка Добродій». Запис здійснено на студії телеканалу «Вінниччина».